Шановні мешканці Покровської громади, оперативний штаб продовжує свою роботу 24/7. Усі керівники комунальних закладів на своїх робочих місцях. Хочу звернути вашу увагу, що ми продовжуємо отримувати допомогу для вимушених переселенців. Усі підприємства задіяні, і хочу сказати, що зараз ми отримали вагон, вже третій, з міста Ковіль, тому хочу подякувати усім волонтерам, усім керівникам, хто долучився до цієї справи, а також хочу подякувати ТОВ «Прогрес» селі Нова Павлівка за те, що також приєдналися до цієї допомоги і наші вимушені переселенці отримують допомогу. Те, що стосується потягу, евакуаційного потягу, він курсує за розкладом за 16 година 5 хвилин, тому хто планує виїхати до Дніпра, у вас є така можливість. Щодо графіку, яким курсує міський транспорт, ви маєте його бачити зранку на офіційних сторінках. Хочу звернути вашу увагу, що режим світомаскування він продовжується та комендантська година діє з 18 години до 6 ранку, тому прошу вас звертати на це увагу і відноситись дуже серйозно. Те, що стосується наслідків обстрілу, усі заявки, які були надані на контактний центр, відпрацьовані. Ті питання, які додатково поступають до контактного центру, вони також будуть відпрацьовані в штатному режимі. І хочу звернути вашу увагу на те, що стосується сирен. Сирени працюють тільки в тому разі, як коли від ПВО надається сигнал тривоги, включаються сирени. Якщо йде обстріли реактивними снарядами, типу «Земля-Земля», сирена не працює. Тому хочу звернутися до вас, щоб ви, якщо побачите десь незнайомі предмети, звернули на це увагу і зателефонували до МЧС або контактного центру і повідомили фахівців. Ну і стосовно тих подій, які зараз відбуваються в Авдіївці, в Очеретино, ми всі дуже чуємо, як там роздаються, лунають вибухи, тому закликаю усіх мешканців активізуватися, для себе вирішити, що потрібно або виїхати в центральні регіони або на Західну Україну, або приготувати найпростіше укриття для того, щоб почуватися більш-менш в безпеці. Міська рада і всі заступники прикладають чималі для цього зусилля, тому вас усіх запрошую до співпраці, і я впевнений, що разом ми зможемо багато. І якщо у вас є якісь питання, пропозиції і щось вам потрібно вирішити, і ви самі не в змозі це вирішити, звертайтесь до контактного центру, і я впевнений, наші фахівці або вам дадуть відповіді, або зателефонують і вирішать ваше питання. Разом ми сила!